Багато сподівань було покладено на ваш уряд, на владу здійснювати реформи в Україні. Ви заявили про ваші надзвичайні амбіції переробити, зробити нову Україну, поставити на рейки ринкової економіки, вільної від корупції. Одночасно хочу сказати, що Україна стоїть сьогодні перед великими викликами. І як президент вам вже довелося вирішувати ці кризові ситуації і стикнутися з політичною реальністю самих перших днів вашої роботи. І сьогодні ми хотіли почути саме від вас, як ви бачите майбутнє України. Я вас щиро вітаю, пане президенте. Hello everybody. Thank you very much. It's great to be here the first time. I'm the president of Ukraine, so I'll speak Ukrainian. Шановний пане голово, професоре Швав, шановні присутні. Мені надзвичайно дійсно приємно бути на ювілейному 50-му засіданні Всесвітнього економічного форуму. Користуючись цією нагодою, хочу відзначити проекти форуму щодо України, а саме сценарій майбутнього України, Женевська ініціатива щодо України, нове економічне бачення для України. Я дякую за це та розраховую на подальшу плідну співпрацю. Теми, які піднімаються в Давосі, завжди влучно ілюструють стан сучасного світу та виклики, які постають перед людством. І цьогорічний форум об'єднав лідерів для обговорення надзвичайної важливої теми – згуртованого та сталого світу. Ви знаєте, чесно кажучи, на мою думку, Україні точно є що сказати з цього приводу. Яка найбільша загроза згуртованого і сталого світу сьогодні? Це питання безпеки. Безпеки як окремої людини, так і цілих країн, так і цілих народів. Сучасний світ змінюється з реактивною швидкістю, яка перемістила нас у нову епоху. Епоху New Normality. Те, що вчора здавалось фантастикою, сьогодні стало дійсно реальністю. Та, на жаль, далеко не все у ній, у цій епохі, не все є позитивним. Торгівельні війни, перерозподіл територій, стрімке зростання військових бюджетів, сепаратистські рухи, вихід країн із попередніх міжнародних угод. Це теж, на жаль, new normality. І це підриває віру людства і наводить на думки, а чи не летить цей світ у прірву? Ми ризикуємо, що наступні покоління, страждаючи від кліматичних змін, перманентних конфліктів, страждаючи від бідності, обмеженого доступу до їжі, дорікатимуть кожному світовому лідерові за те, що мали дійсний шанс домовитися, але так і не скористались цим шансом. А найстрашніше, що катаклізми стали для планети буденними, потрясіння стали для людства вже іноді просто звичкою. І як ніхто інший, я точно знаю, про що зараз вам кажу. Бо шостий рік у моїй країні йде війна. Шостий рік, як Росія анексувала у нас частину території. Незважаючи на тисячі сторінок міжнародного права та сотні організацій, покликаних його захищати. Ось така у нас з вами new normality. Так, світ згуртувався навколо вирішування цих питань, але чи достатньо українцям
загиблим і тим, хто втратив домівки, чи достатньо їм всесвітньої стурбованості та занепокоєння. Цього замало. І це є правда. І це лише один із прикладів, які свідчать, що нинішня архітектура світу, на жаль, вразлива. А існуючі інституції не завжди працюють так ефективно, як цього вимагає саме сьогодення. Світ потребує переосмислення та оновлення правил, особливо правил міжнародної безпеки. Світ не може бути згуртованим тільки у Facebook. Коли репостять виступ Грети Тунберг, фото жахливих пожеж у Австралії чи, на жаль, збитого українського Боїнгу в Ірані. Та чи означає це, що всі зробили висновки? Ні. Бо для більшості через тиждень це вже втрачає актуальність, а у стрічку вже стукає новий гучний інформаційний привід. Я не випадковий, не даремно на економічному форумі приділяю так багато зараз уваги питанню безпеки. Адже це надважливо для розбудови української економіки. В той же час наша філософія перетворити свої проблеми на власну силу. Виклики, які постали перед нами, перед українцями, мобілізують нас і змушують рухатись швидше, надихають робити неймовірне і неможливо. Ми програмуємо себе на позитивне мислення, ми програмуємо себе на амбітні задачі. Якою, на вашу думку, є задача для країни, що втратила частину своєї території та є далеко не найбагатшою на старому континенті? Стати лідером. Так, стати лідером Східної Європи та Центральної Європи. Це амбітні плани. Вважаєте, що це неможливо? Багато світових єдинорогів починали з божевільних ідей, кількома працівниками та офісами у власному гаражі. So, nothing is impossible. За ці роки наша країна зробила декілька кроків назад, але ми не відступили. Ми брали відстань для розбігу і рішучого економічного стрибка. Нова українська влада будує рівні правила гри для всіх, очищує судову систему, діджиталізує процеси, втілює життєво важливі реформи та схвалює життєво важливі закони. У нас є все, щоб стати успішною країною. Сприятливі кліматичні умови, вигідне, дуже географічне розташування, невичерпаний аграрний та індустріальний потенціал і наш найцінніший український ресурс – неймовірно креативні і дуже талановиті люди, що входять в топ-50 за рейтингом Human Capital Index. У нас немає тільки, поки що, немає тільки двох речей. Немає іншого варіанту, аніж бути успішними. Це перше. І немає достатнього інвестування. Ми пропонуємо всім стати акціонерами успіху нової України. Сьогодні прагматичному і закам'янілому світу гостро не вистачає дива. А світова економіка, що перебуває на межі нової глобальної кризи, потребує економічного дива. Україна – це саме те місце, де трапляються дива. І моя мета, щоб у підручниках поруч із кейсами Японії, Південної Кореї, Сінгапуру з'явилась Україна. Тож, долучайтесь. Україна повинна стати інвестиційною мекою Східної та Центральної Європи.
Головним драйвером для економічного розвитку є можливість отримувати прибуток. І ми одна з небагатьох країн, що зараз дозволяє заробляти такий високий дохід та інвестиційний капітал. На інвестований капітал. Сьогодні ми недоінвестовані і недолюблені. Та всупереч глобальні тенденції Україна пришвидшує зміну клімату. Я навмисно допустив таке скандальне твердження, щоб сфокусувати вашу увагу і щоб це почули всі. Звичайно, я кажу виключно про позитивні зміни у бізнес-кліматі. Україна стає стабільним та передбачувальним ринком зі значними можливостями для розширення бізнесу. Для нас це питання власного, навіть я можу сказати, виживання. А для вас стабільність в регіоні, а отже і в Європі в цілому. Що означає не інвестувати в Україну сьогодні? Це стати Джорджем Беллом, який у 99-му році відмовився купити Google за мільйон доларів. Тож, don't miss out Ukraine. Thank you very much. Пане президенте Зеленський, я хотів би висловити захоплення вашою сміливістю. І ви так рішуче вже розпочали реформи в Україні. Це як цінний камінь, який ви нам представили для інвестицій. Моє питання, які додаткові реформи важливі для вас у ближчому майбутньому? Дякую за запитання. Чесно кажучи, ви знаєте, я працюю на посаді президента України 248 днів. Ви розумієте, яка це складна професія, тому що я точно знаю, скільки днів я працюю. І десь біля 150 днів працює наш новий парламент, починаючи з вересня. І ви знаєте, в середньому за цей час, за 4-5 місяців десь так, ми прийняли новим нашим парламентом, Верховною Радою України, ми прийняли таку кількість законів важливих, дуже важливих, яких не можна було прийняти по різних причинах, справа не в президентстві, по різних причинах за багато років, які поліпшують дійсно бізнес-клімат для України. Ми реформували, незважаючи не на що, ми реформували все. Ми почали з, ви знаєте, у нас дуже складна ситуація земельної реформи. Але ми вже проголосували цю реформу, зняли мораторій землі, спрощення землі у першому читанні. Це одна з найскладніших реформ для сучасної України. Ми проголосували концесії, проголосували, і у нас зараз дійсно, знаєте, я можу дуже довго говорити про закони, про які ми проголосували, і попереду їх дійсно дуже багато. Дерегуляція, все це дуже важливі закони для кожного українця. І ви знаєте, я коли вам сказав про кількість днів, скільки ми працюємо, в середньому десь щодня наш працюючий новий парламент приймав один закон. Це не про кількість законів, це про кількість викликів. І коли я вам сказав, наприклад, що ми прийняли закон, проголосували закон про концесію, це не про те, щоб сказати, ми приймали, ми працювали, і ось вам, будь ласка. Ні, вже проходять конкурси, у нас буде концесія портів, і ми не через роки, а найближчі тижні ми будемо знати, хто переміг конкурси, і до нас буде заходити західний інвестор. Ми робимо великі зміни в правоохоронній системі. Ви знаєте, що у нас була велика
теж складна реформа перезапуску Генеральної прокуратури. Ми теж проголосували і вже перезапустили. Готуємось до перезапуску Служби безпеки України. Ми запустили антикорупційний суд, починаючи з вересня він працює. Наближаємось до запуску Бюро фінансових розслідувань. Тобто амбітні плани. Ми ставимо для себе задачі, щоб щодня ти повертався додому і знав, що ти не просто так працював президентом, тому що, ще раз хочу сказати, я президент 248 днів, і всі ці дні я працюю на державу Україну, і всі ці дні я дуже мало часу витратив на свою сім'ю. Тому щодня на посту президента я маю давати якихось важливий результат для країни, щоб хоча б це пояснити своїм дітям, чому я не вдома. No, Mr. President, I think it's impressive. Пане президенте, я думаю, що це вражає, скільки реформ ви започаткували за такий короткий період. Дозвольте мені переключитися на таке питання. У вас є угода про асоціацію з Європейським Союзом, і ви зобов'язалися підтримувати Україну і забезпечити процвітаюче демократичне майбутнє. Що може зробити ЄС? Яка в цьому важливість? Ви вже європейська країна. Ви як ви бачите своє майбутнє в Європейському Союзі? Дуже проста відповідь. Перше, ми бачимо своє майбутнє у Європейському Союзі. Що має зробити Європейський Союз для України? Просто взяти Україну в Європейський Союз. Це дуже складні речі, хоча мені здається, що дуже прості рішення. Ми дійсно підписали угоду про асоціацію з ЄС, ми підтримуємо курс в Європейський Союз. Але ми повинні з вами розуміти, що не тільки Україна повинна і хоче в Європейський Союз, деякі країни, нас дійсно багато країн Європейського Союзу підтримують і бачать майбутнє України в ЄС поруч з собою як рівноправним партнером. Але Європейський Союз, в деякі країни ЄС повинні теж хотіти залучити Україну в ЄС. Мені здається, це філософське питання. Питання навіть не в тому, коли ми будемо в Європейському Союзі. Питання в тому, який статус буде України у Європейському Союзі. Яке буде ставлення до нашої країни. Ставлення як для потужного гравця, рівноправного гравця, країну, яку поважають, країну, на яку не дивляться зверху вниз. Yeah. І мені здається, ви знаєте, пане Шваб, зараз дуже зручний момент, коли ми знаємо всі, одна країна, велика країна, зробила екзит. Може, для України настав час зробити ентер? Пане президенте, ви говорили про 6 років. Ми вже визнали цю вразливість і те, що ситуація в Україні, звичайно, викликає занепокоєння і небезпечна. Ви сказали, що це є вже буденним у вашій промові, і канцлер Меркель, президент Макрон, президент Путін, ви збиралися нещодавно. Чи будете ви продовжувати такі зусилля? Бачите світло в кінці тунеля? Обов'язково. Дякую за запитання. Важливе, дуже сенситив, дуже чутливе питання для мене особисто і для кожного українця. Я би ніколи, це правда, не пішов би президентом України, якщо б моє бажання не було головним припинити війну на сході України. Це для мене головне. Так, ми сьогодні на економічному форумі, але ми розуміємо, що економіка страждає через війну на сході України. На жаль, найголовніше, ми втрачаємо наш головний потенціал, про те, що я говорив, у нас дуже талановиті люди. І такі ж талановиті, сміливі люди зараз знаходяться на фронті, зараз захищають територіальну цілісність і суверенітет нашої України. Тому
щодня втрачаючи їх, ми втрачаємо, в принципі, наш золотий запас. Запас України. Що стосується нормандського формату, я дійсно дуже радий, що завдяки нашій команді ми попрацювали і через 3 роки заблокування зустрічі в нормандському форматі. Нарешті у грудні відбулася ця зустріч. Я вдячен партнерам і Німеччині, і Франції за те, що вони підтримували цю зустріч. І дуже добре, що ми почали говорити в нормандському форматі і з Російською Федерацією. І про деякі речі, про які ми домовились у Франції, знаєте, я можу сміливо сказати, що так, от, як ми проговорювали це на зустрічі, так це і відбулось. У нас відбувся обмін, ми повернули додому з тимчасово окупованих територій 75 українців, і це дуже важливо. Ми не змогли поки що припинити повністю вогонь і припинити, як я сказав трішки вище, втрачати наших українців, але я не випадково кажу поки що, тому що я вірю. І як ви сказали, пане Шваб, я вірю в світло, але якщо можна, я вас перефразую, я не хочу думати, що це світло в кінці тунелю. Така собі асоціація. Я просто бачу велике світло попереду і впевнений, що якщо всі сторони захочуть припинити війну, вона припиниться завтра, тому що Україна її в своїй, Україна захищає свою землю. Війна на нашій території, але ми у своєму мозку, ми всі розуміємо, що ми готові її припинити сьогодні. Трагедія бачити, що війна відбувається в Європі сьогодні. Пане президенте, ви наголосили на важливості іноземних інвестицій у вашій країні. Тут є іноземні інвестори на цьому форумі, дуже потужні інвестори. Які будуть 3 основні аргументи? Ви деякі згадали під час своєї промови, але які 3 конкретні сили, які Україна може запропонувати іноземним бізнес-інвесторам? Дякую вам за запитання. Ви знаєте, я думаю, що цих прикладів у нас набагато більше, ніж 3. Якщо ми говоримо про речі, з якими ми сьогодні готові говорити з дійсно потужними західними інвесторами, крім просто теплих слів, приходьте, і ми будемо захищати ваші інвестиції. Наприклад, ми зараз підготували нову програму, яка буде називатися «Investment Nanny». Про що це говорить? Кожному інвестору, який крупній компанії, яка приведе в Україну 100 мільйонів доларів плюс, ми забезпечимо окремий контракт з державою. Саме держава буде вас захищати. У вас буде менеджер, investment nanny, менеджер, який розмовляє 5 мовами, і 24/7 цей менеджер буде з вами працювати. Будь-яке питання, будь-яка проблема, у вас буде контакт з цим менеджером і не буде жодної проблеми. Друге питання, наприклад, всім інвесторам, які готові включитись в велику приватизацію. Я про це не сказав, ми готуємо велику приватизацію. Вже на початку весни стартує ця програма. 500, на сьогодні 500 підприємств готові до приватизації. Будь ласка, приходьте. Так ось перші два роки всім інвесторам, які підуть в приватизацію, 10 мільйонів доларів плюс, ми даємо податкові канікули. Ви не будете сплачувати 5 років податок на прибуток. Welcome. Ви знаєте, що, як я сказав, земельна реформа, концесії, дерегуляція. У нас дійсно дуже багато законопроєктів, про які ми можемо, я можу говорити з вами годинами. Сьогодні вигідно дійсно вкладати гроші в Україну. У нас талановиті і поки що не дуже
скажімо так, я не хочу називати українців cheap, але поки що that is cheaper than in Europe. So, please, get this moment, be clever. Будьте розумними, скористайтеся цим моментом. Пане президенте, хочу подякувати за ваш перший візит у Давосі. Я сподіваюся, що ми знову зможемо вітати вас у наступні роки, і щороку ми сподіваємося чути від вас історії успіху. Ми будемо вас підтримувати на шляху реформ. Ми бажаємо вам всіляких гараздів у демократичному, я хотів би сказати, швидкому розвитку потенціалу. У вас є людський капітал, у вас є центральне місце розташування. Вона є ключовою для Західної та Східної Європи. Тож дякую вам, що були з нами сьогодні.